Усі ми використовуємо енергію в нашому повсякденному житті. Коли працюємо, відпочиваємо, обігріваємо оселю або користуємося транспортом. Проте чи можна стати більш енергонезалежним? Так, завдяки енергії сонця, вітру, води, землі чи біомаси. Ці джерела енергії все частіше використовуються у світі. Встановлюйте сонячні панелі, щоб генерувати власну електроенергію, сонячні колектори для нагріву води або тепловий насос для опалення. Такі технології забезпечать надійне енергопостачання для вас, а також для вашої громади та бізнесу. Крім цього, відновлювана енергетика створює нові робочі місця в Україні, а тому сприяє економічному розвитку регіонів та країни в цілому. І найголовніше – чиста енергія дешевша в довгостроковій перспективі, адже сонце і вітер безкоштовні, подаровані природою. Тож використовуйте чисту енергію та заощаджуйте на комунальних платіжках. Також не забуваємо, чиста енергія – це чисте довкілля, а значить здоров'я наших нащадків. Долучайтеся до глобального тренду використання чистих джерел енергії із користю для своєї родини та громади. Європейський Союз підтримує вас на цьому шляху.